На армопоясі лежить рядів кирпича зверху Маурлат. Можна ли зробити затяжку стропил системи відієметала металополоси знизу Маурлата і приварив їх шпількам? Імеють ли значення темпу? не значення температурне розширення металу? Так, ще разочек Євгеній. На армопоясі Лежить 5 рядів. На армопоясі. Лежить 5 рядів цуляної кладки. Сверху морлат. Можна ли зробити затяжку стропил системи в віді метала полоси знизу маурлата і приварив її в шпільку? Тобто в нас тут шпільки. А як ви приварите? А, тобто, ось до цього місія, мабуть, приварити, так? Тобто тоді шпілька повинна бути там, де кроква стоїть. Ні, це, це, це странне рішення. Ну, Євгеній, дивіться, в нас розпор присутній в крокві. Ну, ну, які, ну я розумію, що, що можна так зробити, якщо ви крокву дуже міцно ну, зафіксуєте до Маурлату, що, щоб навантаження. Передавалось, але ну, як ви це будете робити? Ну, як? У нас, е лежить орлато, от в, в, в нас лежить майорлато кроква. От в нас, наприклад, транспорт присутній о оць цьому місці. Ну, наприклад, да, ви його хочете зняти. То, якщо у вас ось тут шпілька, і ви хочете отак-от за неї зацепити, зацеп, зачепитися, то так, вона буде працювати і утримувати маурлат, стінку від того, щоб воно не поповезло. А стропіліну, як ви будете навантаження, передавати на маурлат, можна забити, наприклад, там кровільну скабу, так? Так, вона буде тягти, вона буде чіпатися за цей магурлат і його також тягти. Але ну чомусь мені здається, що простіше все ж таки пустити паласу і шпільку зафіксувати сразу за застрапільну ногу. Ну Це буде більш чисте таке рішення. Тобто ви не будете тоді маурлат виворачувати для його втримувати, тому що ну, нав, ну, навіщо, якщо ви можете за кроку зачепитися. Якщо це, наприклад, мансардний поверх ну тоді треба подивитися, тому що найкращий вихід тоді дерев'яна затяжка. Навіщо тоді з металом? Я взагалі не, не розумію, ну, за чим тягнути метал, ну, аби його тягти. Він, де, він теж не, не дешевий на сьогоднішній день. Але він дуже сильний мосток холода, і плюс він, на ньому конденсується влага, і він причина того, що дерево буде гнисти. То, ну, навіщо лі, лишній раз? То, зайвий раз. Треба дивитися, по що. Тобто, що ви збираєтесь? Це мансарда, чи це горище, чи з чимось зв'язане оце, от ваше бажання? Тобто теоретично можливо. Можливо, буде працювати. Я про це не розумію, не, не, не навіщо так, німношково так, коли можна ось так просувати за цього.